На календарі 2 листопада інформаційна картина дня очима моїх колег вже готова до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Мої вітання вам. Сьогодні говоримо про таке. Дороги Тячівського району. Чому немає змоги відремонтувати все та одразу? Отримання субсидій. Відповіді на важливі питання. Пропуск за кордон. Стати в чергу на отримання паспорту можна через інтернет. Театральний сезон. Романтичну оперету представили глядачам. 104-й день народження. Секрети довголіття жінки. Барвиста осінь. Святкове дійство в обласному центрі. За минулу добу один військовослужбовець Збройних сил України загинув, двоє дістали поранення. Бойовики 17 разів обстрілювали українські позиції. У відповідь українські воїни 13 разів пригнічували активність бойовиків. Йдеться в повідомленні прес-центру штабу АТО у Фейсбуці. Раніше повідомлялося про те, що згідно з інформацією спостерігачів ОБСЄ, кількість вибухів на Донбасі зменшилася в 3 рази. Україна та Об'єднані Арабські Емірати домовилися про безвізовий режим. Відповідний меморандум підписали за результатами переговорів президента України Петра Порошенка та прем'єр-міністра Об'єднаних Арабських Еміратів. Про це повідомляє речник Порошенка, зазначаючи у Фейсбук, що лише минулого року Об'єднані Арабські Емірати відвідало понад 112 тисяч українців. 31 жовтня в Мукачеві координаційна група антитерористичного центру при управлінні СБУ в Закарпатській області провела планове тактико-спеціальне навчання. У ньому взяли участь також регіональні підрозділи Національної поліції, Нацгвардії, ДСНС, Мукачевський прикордонний загін, підрозділи Збройних сил України, представники органів державної влади та місцевого самоврядування та інші суб'єкти боротьби з тероризмом. Тренування відбувалися в умовах максимально наближених до реальних. Було вжито заходи для забезпечення безпеки місцевих жителів та мешканців прилеглих населених пунктів. Задіяно всі сили і засоби для протидії терористичній загрозі. Державна служба статистики України опублікувала вересневий рейтинг середніх зарплат у всіх областях країни. На Закарпатті вона становить майже 7 тисяч гривень. Найвищу середню зарплату отримують в Києві. Там 11 423 гривні. Після Києва йде Донецька область. Там 8 068 гривень. А на третій сходинці зарплатного рейтингу опинилася Київська область. Із середніми зарплатами у 7 274 гривні. Як відомо, український уряд вже озвучив новий розмір мінімальної зарплати з 1 січня наступного року – 3 723 гривні. Відповідні цифри вже заклали до внесеного до Верховної Ради проекту держбюджету. Ремонт доріг – один із пріоритетних напрямків розвитку. Зрозуміло, що одразу всі дороги районів Закарпаття відновити не вдається. Ні фізично, ні за браком коштів. Але поступово програму реалізовують. Які ділянки вдалося зробити цього року на Тячівщині, розкаже моя колега Ірина Ковальчук. Понад 270 кілометрів – протяжність доріг Тячівщини, найбільшого району Закарпаття. Автошляхи краю, які з часів незалежності України капітально не ремонтувалися, потребують відновлення. Саме це завдання у пріоритеті місцевої влади. Охопити відразу всі ділянки нереально, тому почали ремонти з найбільш проблемних. До прикладу, з СМТ Дубове. Тут зробили дорогу у верхній частині селища. Я б не впевнений, що вона дуже парадна, аби ліпше то, що було. Молодці. Погана була, ужасно. Особливо от звідти, починаючи до верху. Була погана дорога, а зробили десь, я знаю, місяць десь так. Ну, так. Більш-менш можна нормально їздити. Ну, ліпше, ніж була. Ліпше. Була погана дорога. Нормально. Немного не зробили. Цього року на території селища вдалося реалізувати 3 проекти по ремонту доріг, починаючи від моста на вулиці Заводській. Кошторисна вартість була цих усіх 3 участків – 3 мільйони 700 тисяч. Відсотків 20 було співфінансування за кошти Дубівської селищної ради, а все остальне було виділено з регіонального фонду, з фонду регіонального розвитку. Відновили частину дірявої дороги на вулиці Джона Леннона у селі Калини. Нормальна дорога. Пойдіть по вуличках, які у нас дорога. Дорогу тепер ви робили центральну, не всю. А тут що не могли зробити, де сама центра. Ну? Нормальна, але не у всьому місті. У всьому місті є нормальна, а до Лу село є погана.
за селом, за Ганичами, у Нересниці. Отам погана дорога. Відремонтували цього року у Дубівському кущі і найпроблемнішу ділянку у селі Ганичі. Охопили програмою відновлення автошляхів краю і інші напрямки. Ми зробили одне село, яке не було ніколи асфальтоване, навіть за часи радянського періоду. Це село Німецька Мокра, воно повністю заасфальтовано. Проведені частина робіт у Лопуховому, у селах у румунського регіону Топчино, теж, де дорога не була повністю зроблена дорога, у Глибокому Потоці, в Нижній Апші, у Солотвіні. Ну, якщо так брати по населених пунктах, майже в кожному населеному пункті ми робили. І Широкий Луг, і Тарасівка, і Нересниця, і Терново. Сьогодні ми завершуємо об'єкт у Новобарові. І друга бригада працює у Угля Мала Уголька. І третє, ну, це різні фірми, які по тендерах виграли ці, скажімо, роботи, працюють у Руській Мокрій. Ще в нас залишився напрямок з Красної до Ущорної, де не виконані роботи. Залишився один об'єкт в Нересниці і один об'єкт у Вільхівських Лозах. Очільник Тячівської РДА каже, стали заручниками ситуації, коли кошти на ремонт доріг є, а можливості їх освоїти нема. На жаль, нам не вдалося зробити все, що ми хотіли, період, коли то треба робити, тому що були, ви знаєте, всі знаєте, проблеми з поставкою матеріалів. Були кошти, а не було матеріалів, не було вагонів, не було тепловозів. Фінансування проходило з всіх можливих, скажімо, джерел. Перше, це у нас Державний фонд регіонального розвитку. Обласні кошти, районні, з районного бюджету, сільські ради, які мали селищні, ну, місцеві ради, субвенції на розвиток територій і із перевиконання митниці, це по експерименту. Неосвоєними завдяки цьому залишилося приблизно 8 мільйонів гривень. Загалом за 2017 рік на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання автомобільних доріг Тячівщини надійшло понад 74 мільйони гривень. Новий спекотний опалювальний сезон розпочато. Що змінилося на сьогоднішній день і які новини нам приготував наш уряд? Оскільки багато хто з населення, особливо пенсіонери, хвилюються наразі, як жити далі і чому не була нарахована субсидія в літній період. Крім того, громадяни, які досягли 14-річного віку, зобов'язані мати паспорт. Адже його дані вже повинні додаватися в пакет документів на субсидію. Нововведення є та які вони? Дізнавалася моя колега Вікторія Василенець. Тож в наступному спецрепортажі розкаже більше. Житлова субсидія – безповоротна адресна допомога держави громадянам на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого палива. Однак не всі користуються правом отримати таку допомогу. Я оформляла, но мне на лето не дали, ноль сказали. Хотя все льготы сняли с меня. Я инвалид, жена чорнобильця, вдова, все сняли. Воно допомагає лише таким старим, інвалідам. Ну, а от де багата сім'я з дітьми, менше платила. Бо в мене, я маю 77 років. І син у мене інвалід. Уряд постановами від 26 квітня 2017 року та від 18 серпня вніс зміни щодо порядку призначення субсидії, визначив новий опалювальний сезон, змінив соціальні норми та нормативи споживання газу. Отже, новий опалювальний сезон 2017-2018 років починається із 1 жовтня 2017 року. Розрахунок субсидій здійснюється на підставі доходів за перший і другий квартали 2017 року. Неопалювальний період починається з 1 травня 2018 року, а розрахунок субсидій здійснюється за третій і четвертий квартали 2017 року. Для користувачів, які мають індивідуальне опалення, субсидія нараховується дещо в інший період. Цього року у нас вже розпочинається опалювальний період із 16 жовтня і буде продовжуватись до 15 квітня. На даний час тривають перерахунки, тобто всі громадяни, які з 1 травня мали субсидію на наступний період, будуть автоматично перераховані на опалювальний період. Крім того, змінено період, за який буде обчислюватись доход для призначення вже субсидії на опалювальний період. Буде братись до розрахунку перший і другий квартал цього року.
Тобто доходи будуть більш актуальні, оскільки нас 1 січня вже змінився розмір мінімальної заробітної плати. Всім громадянам буде враховано перше півріччя в дохід. Уряд зменшив соціальні нормативи газу для всіх категорій населення, переглянувши ці нормативи до фактичного споживання послуг. З 1 жовтня 2017 року діятимуть такі нові соціальні нормативи на газ. На газову плиту приготування їжі – 3,3 кубічних метра на особу. На газову плиту приготування їжі і підігрів води – 5,4 кубічних метра на особу. На газову плиту і водонагрівач – 10,5 кубічних метра на особу. Для Закарпатської області діє ще і коефіцієнт, який становить 0,83. Тобто площа множиться на відповідний норматив і ще застосовується коефіцієнт 0,83. Бо багато громадян приходять до нас з претензією, чому не збігається наш норматив, бо ми порахували собі дома, а ви нараховуєте не так. Тому звертаю увагу, що є ще й відповідний коефіцієнт. Уряд збільшив соціальну норму площі житла із 49 квадратних метрів до 75 квадратних метрів, за якою надається житлова субсидія для пенсіонерів, інвалідів і інших людей, які не працюють і не мають інших джерел доходу, окрім соціальної державної допомоги та пенсії. Внесено також зміну в положення стосовно того, що 14-річні громадяни вже враховуються в складі сім'ї як такі особи, які можуть мати доходи. А для того, щоб ми могли перевірити дану інформацію, в зв'язку з внесенням змін до періоду одержання громадянами паспорту, а це становить 14 років, то всі 14-річні громадяни, які зареєстровані в складі сім'ї субсидіянтів, мають надати до відділу субсидії ідентифікаційний код і паспортні дані. Варто зазначити, що не всі субсидіанти знають саме про це нововведення. Діє нововведення, що за наявності заборгованості понад 2 місяці, сума якої становить 340 гривень, причому це не за одну послугу, а за всі сумарно, то субсидія за поданням інформації від організації надавачів послуг має призупинитись. Ті, хто отримує субсидію, зобов'язані інформувати протягом місяця органи соціального захисту населення про будь-які зміни. Багато хто забуває вказувати, що здійснив одноразову покупку на суму, що перевищує у грошовому еквіваленті 50 тисяч гривень. Виключення з правил, якщо це стосується стану здоров'я. З 1 січня вже буде діяти єдиний державний реєстр одержувачів субсидій. Постійно проводиться верифікація цих справ і всі ці відомості нам будуть надаватись, і це також призведе до того, що буде проведено перерахунок, буде заборгованість. Із початком нового опалювального сезону 2017-2018 років подавати документи на оформлення субсидій, зокрема заяву і декларацію про доходи, заново треба родинам, які орендують помешкання, мають зміни у складі сім'ї, хтось прописався чи виписався, хочуть отримати субсидію на тверде паливо. Прикордонна поліція Румунії пострілами затримала 2 закарпатців-контрабандистів. Сталося це вчора, 1 листопада, в районі села Вишівська долина. Румунські поліцейські спершу намагалися затримати чоловіків голосовими командами, але вони не зупинялися. Тому довелося зробити 6 попереджувальних пострілів вгору, після чого було затримано 2 громадян України. Одягнуті вони були в гідрокостюми і виявлено 21 пакунок з сигаретами українського походження, а це 10320 пачок сигарет різних марок загальною вартістю близько 30 тисяч доларів, які підлягають конфіскації. 1 листопада на митний пост Тиса Закарпатської митниці ДФС в напрямку в'їзд в Україну зеленим коридором заїхав легковий автомобіль «Кія». Громадянин Словаччини надав митникам свідоцтво про реєстрацію автомобіля та довіреність на право керування. Митники встановили, що на автомобілі номерне позначення кузова не відповідає номеру, зазначеному у свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбачених частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Наразі автівку вартістю понад 356 тисяч гривень вилучено. 10 років за ґратами проведе Мукачевець, який встромив ніж в серце знайомого. Такий вирок виніс 42-річному чоловіку Мукачевський міськрайонний суд. Нагадаю, 25 березня близько 21 години у ході сварки наніс удар кухонним ножем в область серця. В результаті отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер на місці події. В судовому засіданні обвинувачений свою провину так і не визнав, незважаючи на беззаперечні докази. Колегія суддів погодилася з позицією прокурора та призначення
призначив міру покарання у вигляді 10 років позбавлення волі. Під час місячника добровільної здачі зброї закарпатці здали 850 набоїв, 12 вибухових пристроїв та 163 одиниці зброї. В період з 1 до 31 жовтня на Закарпатті, як і в всій Україні, тривав місячник добровільної здачі зброї. Крім цього, громадяни здали 20 одиниць газової зброї та 5 спецзасобів. Не вся зброя, яку здавали до поліції, була незареєстрованою. Серед громадян, які за один раз здали найбільше, рекордсменами стали житель Перечина, який приніс 2 саморобних ножа, стільки ж пар нунчаків та 202 набої. Мешканець села Добриничі Перечинського району, який здав 9 саморобних ножів, військовий карабін без прикладу та набої. Крім цього, 5 штик ножів житель Мукачева знайшов біля озера поблизу військового полігону та здав їх правоохоронцям, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Електронна черга для отримання закордонного паспорту діє вже в кількох областях нашої країни. Днями її запустили і в Мукачеві. Така потреба виникла в зв'язку з тим, що з початку року міграційною службою Закарпаття було виготовлено понад 148 тисяч закордонних біометричних паспортів. І це на 60 тисяч більше, ніж минулого року. Детальніше про електронні черги розкажуть мої колеги. Електронна черга для отримання адміністративних послуг, які надаються міграційною службою – це централізований сервіс і на Закарпатті вперше запущений у Мукачеві. Це допоможе краянам пришвидшити процес отримання закордонного паспорту. Час іде вперед і, відповідно, наше бажання, бажання міграційної служби – зробити ті послуги, які ми надаємо, щоб вони були доступними і вони були зручними, вони були комфортними для громадян. Це дуже сучасний сервіс, адже робить більш прозорим, зрозумілим і доступним процес отримання документів для громадян. Саме він не допускає таких конфліктних ситуацій між громадянами, оскільки люди чітко бачать, хто за ким заходить, вони мають номер і чітко відслідковують на табло, на якому відображається, коли людина і приблизний час очікування, коли вона зайде для того, щоб отримати ту послугу, за якою вона прийшла. На сайті Державної міграційної служби є покрокова інструкція з всіма підсказками, як зареєструватись у електронній черзі. Ви обираєте підрозділ, в якому на даний момент це тільки Мукачево, вказуєте свої дані і отримуєте час, вибираєте час, на коли ви хочете прийти до міграційної служби день. Поки що глибина запису через інтернет – це 14 днів. На сьогодні попит на виготовлення закордонного паспорта дуже підвищений. З початку року міграційною службою Закарпаття було виготовлено понад 148 тисяч закордонних біометричних паспортів. І це на 60 тисяч більше, ніж минулого року. Кількість охочих зробити біометричний паспорт зросла по всій Україні. Це і спричинило нові черги. У зв'язку з великим попитом, відповідно, змінилися терміни, тому ми звертаємося до громадян, щоб вони не планували ніякі подорожі до тих пір, поки у них не буде на руках закордонного паспорта. Зараз ці терміни, от більше місяця ми чекаємо на сьогоднішній день на отримання термінового паспорта і 2,5 місяці – це отримання в звичайному режимі. Звичайно, ці строки не подобаються ні нам, ні людям. Проте у планах міграційної служби зменшити терміни отримання закордонного паспорту. І не лише завдяки запуску електронної черги. Закарпатські обранці проситимуть уряд відновити фінансування програми «Питна вода України». У документі наголошується, що депутати Закарпатської обласної ради глибоко стурбовані ситуацією, яка склалася в області у сфері водопровідно-каналізаційного господарства. Централізованим водопостачанням, яке здійснюється із поверхневих джерел та підземних, за допомогою артезіанських свердловин забезпечено населення міст на 85,5%, селищ міського типу на 48%, сіл на 14,5%. Цілодобовим централізованим водопостачанням населення забезпечено на 34,5%. Решта населення користується децентралізованим водопостачанням, колодязі, індивідуальні колонки. Орієнтовна потреба у коштах для реконструкції каналізаційних очисних споруд складає понад 700 мільйонів гривень. Щорічна потреба області у коштах на виконання робіт з реконструкції та будівництва об'єктів водопровідно-каналізаційного господарства становить 130-150 мільйонів гривень. Вчора, 1 листопада, в залі засідань вченої ради УЖНУ пройшло обговорення питань насильства над дітьми. Місцеві громадські активісти, юристи, правоохоронці спільно з представниками поліції Чеської Республіки говорили про види насильства над дітьми та шляхи його недопущення.
Заступник начальника управління патрульної поліції в містах Ужгороді та Мукачеві Валерій Найман розповів про презентаційний проект навчально-тренінгового центру, створення якого дало б можливість більше працювати з дітьми у деяких аспектах. На завершення на одному з прикладів присутні обмінювалися досвідом, тобто як вирішують подібні питання в Україні та шляхи їх вирішення в Чехії. 72-й театральний сезон на Закарпатті відкрили виставою «Шаріка». Не прем'єра, однак з новими акторами. Театрали обіцяють, що буде цікаво. Романтична оперета про історію кохання молодої угорської дівчини та військового знову на великій сцені Закарпаття. На виставі була і моя колега Мар'яна Мартин, яка поділиться враженнями вже в наступному сюжеті. Романтична оперета про історію кохання молодої угорської дівчини та військового знову на великій сцені Закарпаття. І хоч вистава «Шакіра» вже вдруге на сцені, сьогодні нею обласні театрали відкрили 72-й театральний сезон. Тепер у нас молодий, зовсім молодий наш актор. Буде сьогодні, в нього буде сьогодні прем'єра. Я думаю, що буде все нормально, тому що репетиції було достатньо. Театрали розказали журналістам про участь у фестивалі «Коломийські представлення», про гастролі в Києві. Готові до зустрічі із глядачем Закарпаття. Розказали, що ж чекає любителів драми та комедії на сцені. А саме 19 листопада театрали обіцяють виставу «Крок від любові». Чекають сюрпризи і на малих глядачів. Зокрема, ближче до новорічних свят вистава «Білосніжка і сім гномів». Не дивлячись на те, що на дворі не зовсім така гарна погода, я маю на увазі політична, економічна, от, і тут така й метеорологічна, все рівно театр старається через ці гразди якось тримати рівень і йти до якоїсь гарної мети. Робота кипить не тільки на сцені. Директор драмтеатру розповідає, займається і ремонтними роботами, потреби у яких, на жаль, вистачає. Цього року нам нарешті відгукнулися і виділили порядка 560 тисяч на ремонт стільців глядацької зали. Будете сьогодні у фойє побачити, що проводяться роботи з утеплення фойє для ремонтів санузлів, про що ми вже давним-давно говоримо. Одним словом, ми ставимо питання перед нашим керівництвом, перед засновником театральної установи. І сподіваємося на конструктивне вирішення тих проблем. Ну, а, власне, серед приємних новин – початок реконструкції Хуського театру драми та комедії. Театралам пообіцяли здійснити її вже за 2 роки. Ми перебуваємо в такому стані, коли нас переповнюють проблеми побутові, господарські. Ми їх вирішуємо. Намагаємося створити якнайкращі умови для роботи, але так як нас чекають великі зміни, ми вже візуально ознайомилися із тим проєктом реконструкції того будинку. Він буде дуже гарний, компактний і сучасний. Тож любителям театрального мистецтва варто поквапитися. Театрали обіцяють незабутнє проведення часу. В Ужгороді найвища в області захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, заявила завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ України Вікторія Тимчик. За тиждень кількість звернень збільшилася на 7%. Зареєстровано 2905 осіб. Показник є нижчим за епідемічний поріг на 18,5%. Найбільше звернень зареєстровано в місті Ужгород. Проте захворюваність залишається на рівні минулого тижня. Серед хворих – 1943 дітей віком до 17 років. Секретом довголіття поділилася найстарша жителька Тявчівщини – Ілляна Влад, що днями відзначила 104-й день народження. Іменинницю поздоровили рідні та близькі. Привітали довгожительку цього дня і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Більше про життєвий шлях у наступному сюжеті. 31 жовтня жителька Тячівського району Олена Васильівна Влад із Нижньої Апші відсвяткувала 104-й день народження. Таку особливу дату іменинниця зустріла у колі найрідніших.
Олена Влад народилася 31 жовтня 1913 року у селі Діброва у багатодітній родині простих селян. Зараз довгожителька живе із донькою Оксаною. А загалом жила жінка нелегко, завжди була в роботі і дітей змалку привчала до праці. Папа були даже у лагері. Після війни взяли у Романів лагері і сиділи. 5 років був вдома. А вона сирота дожила. І зараз вона сильна роботяща була. У колгозі роботяла. Радіє Олена Васильівна і своїм внукам та правнукам. Три внуки, а правнуки 5, а ще є двоє. Як називається? Ще маленькі. Правнук. Да. Близнюки. Щоправда, зараз іменинниця практично не бачить, але загалом почуває себе добре у свої 104. Як розповідає донька, вона завжди активна, багато говорить і здебільшого у гарному настрої. Все розуміють. Хорошо, що вона була, що то болна, а вже перестала вже жити нормально. Уже другий рік поспіль з днем народження довгожительку вітає народний депутат України Василь Петьовка. На 103-річчя у подарунок вона отримала пральну машину. А цьогоріч від імені народного депутата пані Олені вручили квіти, вітальну листівку та ще один цінний презент – телевізор. З днем народження! Побажати вам здоров'я, щастя, благополуччя, ще багато-багато років прожити. Олена Васильівна також щиро подякувала гостям та запросила на наступний день народження. В обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями відбулося свято осені. Дійство організували вихованці закладу, які влаштували концерт для гостей. Дивилися виступи, а також знайомилися із творчими здобутками мої колеги. Незважаючи на похмуру погоду, вихованці обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями – святковий настрій. Тут організували захід, який приурочили до свята осені. Основна мета дійства – соціальна інтеграція дітей та молоді із функціональними обмеженнями, розвиток їхніх творчих здібностей, уваги та уяви. До участі у святі залучили близько 50 вихованців. Мета нашого свята, щоб звернути увагу дітей та молоді до краси природи, до нашого рідного краю. Діяльність працівників закладу спрямована на розвиток кожного вихованця, формування всебічно розвинутої особистості. Тому нерідко тут організовують різноманітні свята та конкурсні програми, до яких долучаються й волонтери. Головним у діяльності кожного працівника закладу є врахування індивідуальних особливостей дітей, їхніх талантів та особистих побажань. Хтось у нас дуже музикальні має навички, вокальні навички, здібності, пам'ять. Комусь було трошки важче, але ми на то не звертали увагу, допомагали, працювали. Вихованці готували особливі номери. Одним більш до вподоби виступати в парі, інші, бажаючи проявити свої особливі таланти, виступали індивідуально. Учні кажуть, що нерідко виникали труднощі у підготовці, однак робітка праця та велике бажання допомогли їм організувати свято на належному рівні. Ми підготували сценку, буде сценка про осінь, 3 місяці – вересень, жовтень, листопад. Також буде пісня про осінь. Я думаю, що ми доводимо те, що навіть люди з обмеженими можливостями можуть не гірше зробити, ніж здорові. Кожен з учнів брав участь у розважальних іграх. Деякі співали патріотичні пісні, декламували вірші, інсценували казки. Окрім того, вихователі організували куточки з творчими роботами учнів, які могли оглянути гості свята. Ми, як мами, ми маємо лобіювати як основну статтю Конвенції про права інваліди. Це знають навіть наші діти, це є 10-та стаття «Право на життя». І вони цю статтю вони втілюють в життя. Вони нам доказують, що вони мають її достойно, гідно проживати. За кожну свою досягнення, за свою радість вони з нами діляться. І ми безмежно вдячні, що колектив цього реабілітаційного центру допомагає. Вони приділяють велике значення цьому, щоб їх розкривати, щоб їхнє життя дійсно воно несло радість. Щирі, кмітливі, життєрадісні та творчі особистості. Кожен із них сьогодні подарував частинку свого настрою усім присутнім. Як кажуть самі учні, кожен із них намагався перш за все подарувати радість своїм найближчим людям – батькам. Наші діти особливі, але витягнути і знайти ту родзинку кожної дитини, що вона може зробити і що вона не може – Це треба мати, по-перше, талант великий і бажання працювати з такими особливими дітьми.
ми всі вважаємо, мами, що наша дитина сама краща. І всі, хто у нас тут працює в нашому колективі, це особливі всі люди. З великою душею, з великим серцем. Враження, я вам описати не можна. Це, попадаєш в рай. Відпочиваєш душею, серцем і наслаждаєшся такою красотою і такими талантами, що низький їм уклін за це велике свято, що вони роблять завжди раз для наших дітей. Ми лише дякуємо їм. Після закінчення свята відбулося спілкування між батьківським комітетом та керівництвом закладу. Тут обмінювалися ідеями щодо вдосконалення навчально-виховного процесу, розширення площі закладу. Все це украй потрібно, адже в закладі сприяють розвитку та вдосконаленню вмінь та навичок дітей з обмеженими функціональними можливостями. Такою була остання звістка четверга, а вже завтра дивіться про таке. Перший сніг, безпека на дорозі, вшанування Теодора Ромжі, помолитися за єпископа. Спасибі вам за увагу. В студії працював Євгеній Пасічник. Нехай завтрашній день буде ще кращим, ніж сьогодні. А я ж прощаюся із вами. Бувайте!